Позитивні новини з фронту. Українська армія зайшла у Роботине Запорізької області, ба більше, бійці мають серйозні успіхи і вже закріплюються на досягнутих позиціях у селі. Про це звітували у Генштабі. Там зауважили, що українські воїни не зупиняються на досягнутому і продовжують наступ на Мелітопольському напрямку. Водночас заступниця міністра оборони Ганна Маляр також підтвердила, що Збройні Сили України вже перебувають у населеному пункті. Паралельно проводять евакуацію мирного населення. Відео опублікував командувач угруповання військ Таврія Олександр Тарнавський. Він уточнив, що воїни 47-ї окремої механізованої бригади вже успішно евакуювали 6 мешканців Роботиного. Людей вивезли на БМП «Бредлі». Вони розповіли, що 1,5 року чекали ЗСУ. Ховалися у підвалах без води та достатньої кількості їжі. Давайте подивимось на їх емоції після звільнення. Алло, алло. Привіт, куколка. Доця, нас вивезли, доця. Ми... Я знаю, мам, я знаю. Не плач. Ми вже все, ми вже вдома. Сашенька. Та думаю, що... Да, в порядку. Думаю, що скоро побачимося. Привіт. Привіт. Сонечко моє. Як ми скучили за вами. Ми теж за вами скучили. Скоро ж побачимося. Психологічно було дуже важко. Поки не стало води і поки не стало світла, було, потім не стало хліба. Городик ми посадили, а то бігали між пострілами. Трошки підкопнемо картопельки, то таке всяке їли. Ми так довго чекали, що сьогодні прийшли неочікувано. Ми навіть не могли повірити, що це наші. Це такі молодці хлопці. Ми дуже вдячні хлопцям. Що з нами скільки сиділи, прикривали нас, чекали, ми в підвалі спочатку чекали, поки за нами ця техніка приїде, чудо-техніка. Ну, головне їдемо, і знаємо, що їдемо до миру, їдемо в Україну. Ганна Маляр натякнула, що про повне визволення села говорити зарано. Мовляв, українські військові продовжують деокуповувати населений пункт, виконують планову бойову роботу та знищують ворога. У відповідь росіяни безперервно обстрілюють Роботине з артилерії. Ще напередодні низка російських так званих воєнних блогерів панічно почала писати про відступ армії РФ з північної частини Роботиного. І навіть повідомили, що ЗСУ закріпилися у центральній частині села. Проте вже сьогодні вирішили знизити градус істерії і зробити вигляд, ніби в окупантів все під контролем. Зокрема, один із воєнкорів стверджує, що армія РФ у Роботиному отримала підкріплення. А тому тішить росіян надіями. Цитую, є висока ймовірність, що наші, тобто окупанти, утримують населений пункт. Кінець цитати. Водночас, інший так званий воєнкор підтвердив, що ЗСУ звільнили північну частину села і вже штурмують південні райони. Каже, за більшу частину Роботиного ще нібито тривають бої. Далі цитата. Більша частина села перебуває в сірій зоні, про якій б'є артилерія та авіація. Кінець цитати. Додам, що дорога ЗСУ до Роботиного була надзвичайно складною. Колони українських військ зіштовхнулися із великою замінованою територією на півдні, через що просування сповільнилося, а бійці стали мішенню для російської артилерії та ударних вертольотів. Проте згодом українське командування змінило тактику, вирішило обійти Роботине зі сходу і заходу. План спрацював, ЗСУ вдалося вклинитись в російську оборону між селами Роботине і Вербове і вийти на цій ділянці до головної лінії оборони РФ. Зауважу, що звільнення Роботиного надзвичайно важливе в рамках подальшого контрнаступу. Справа в тому, що населений пункт залежить на автодорозі з Оріхова до окупованого Токмака. До цього логістичного хабу російської армії від Роботиного приблизно 20 кілометрів.